Прикарпатські волонтери виготовляють унікальні каремати. Вони тепліші та більш зручні при транспортуванні. Їхню якість вже встигли оцінити військові. Тому є неабиякий попит. Тож волонтери ледь встигають виготовляти необхідну кількість виробів. Виготовляти каремати для бійців розпочав волонтерський центр «Нескорена нація», що у Коломийському народному домі. Напередодні перших осінніх приморозків до волонтерок центру дедалі частіше почали звертатися військовослужбовці. Робота тут кипить. Дівчата швейного цеху ледь встигають із їх виготовленням. Попросили, щоб нам допоміг розробити ці каремати Валерій Дідорак. Ці каремати зручно хлопцям складати, коли вони переходять з місця на місце, коли змінюють місце дислокації. У звичайному карематі тоненький іде утеплювач, тоненький амортизатор, а ми вкладаємо сантиметровий утеплювач, який використовують при укладанні ламінату. Окрім того, використовують і прорезинену тканину, вона водонепроникна, тож такий виріб без остраху можна стелити і на вологу землю. Знайти таку в Україні досить непросто, тому замовляють із Польщі. Допомагає в цьому волонтер Роман Нагірний. Над виготовленням одного такого каремату працюють щонайменше троє людей, каже волонтерка Марія Андрійчук. Спочатку ми викроюємо, потім ми шиємо, вшиваємо докупи, наповнюємо його і обкантовуємо, робимо ручки і вже він готовий. Ми розкроємо багато і працюємо спільно, якщо є можливість, є більше волонтерів, ми шиємо набагато швидше. Тому хочемо звернутися до всіх, хто має час прийти і допомогти нам шити ці каремати, тому що холодно, особливо пору року, нашим воїнам потрібні ці каремати. За перші два тижні роботи волонтерки встигли виготовити майже 200 карематів. Собівартість одного – 400 гривень, ділиться координаторка центру Галина Беля. У волонтерському центрі ж їх можна отримати безкоштовно, завдяки пожертвам усіх небайдужих українців та діаспори. Це є місто Саскатун, Канада. На PayPal нам з Америки висилають наші друзі. Також прості коломияни, підприємці дуже багато допомагають. Кожна людина, яка приносить хоча б від 50 гривень, це дуже-дуже важливо. Якби не кожен не вклав свій такий маленький внесок, то, напевне, щоб волонтерського центру не було. Тому я дякую кожному волонтеру, який приходить і допомагає нам наближати перемогу. Коломийські каремати користуються особливим попитом, тож волонтерки просять небайдужих мешканців громади долучатися до їх виготовлення.